Мене звати Оля. Добрий день, ми із України. 24 лютого 2022 року змінилося життя багатьох людей. Зокрема, кожного українця. Почалася війна. Як би боляче це не звучало, ми, українці, як ніколи об'єдналися. Я вкотре переконалася, наскільки ми є сильним народом і наскільки кожен з нас має велике серце. Найважче було усвідомити те, що твій край у великій біді, наскільки великі втрати, наскільки ворог нещадно нападає. І ти ніяк глобально не можеш на це вплинути. Ти не можеш взяти і одним рухом зупинити все, одною думкою зупинити цю війну. Багато з нас це усвідомлювали. Проте ми, як ніколи, мобілізувалися. Кожен знайшов певну сферу, в якій він може щось зробити і допомогти нашій країні. Хтось почав займатися волонтерством. І, зокрема, я також була не в силі триматися, сидіти вдома. Долучилася до організації того, що ми плели сітки для наших воїнів. Ми вчилися, як надавати першу домедичну допомогу, як стріляти, тримати в руках справжню зброю. Насправді це є не так легко. І я відчула ту таку любов, ту таку велику єдність. І незважаючи на те, що це є надзвичайно важкі часи, нелегкий час, болючий, можна навіть так сказати, ми є єдині. Кожен з нас має одну мету – мир в усій нашій країні. Ми будемо боротися до кінця і впевнена, що ми переможемо. Волонтерство – це те, де ми можемо допомогти, коли в країні війна. Початковим моментом є пошук варіантів, де потрібна допомога. Але це виявилося не так складно, як здавалося, бо зараз в багатьох місцях вона потрібна. Поєднувати волонтерство з основною діяльністю виявилося непросто, але ми виділили час протягом тижня і слідуємо за планом. Плетіння маскувальних сіток – це завдання не з легких. Здавалося б, що все дуже ясно, але було кілька «але». Ми не розуміли, навіщо потрібні такі сітки, та не розуміли, як їх робити. Але ми дізналися, що вони потрібні для маскування воєнної техніки, для того, щоб надати їй рельєфності. Також ми дізналися, що сітка має бути легкою, із матеріалу, який не плавиться при дії високої температури, тобто натурального матеріалу. Гарним моментом було те, що ми були не одні і могли вчитися у людей довкола. Щоразу дізнавалися про все нові і нові моменти, і також діяльність разом вона створювала хороший дух. Я з міста Кропивницького, що у самому центрі України. І мій шлях у волонтерстві почався, певно, 4 або 5 місяців тому, коли моя подруга боялася сама їхати на 3-годинну програму у Вінницю і потягнула мене за собою. Але відтоді я провела дуже багато років волонтерства, навчила 500 людей, навіть більше йому, і була на багатьох акціях і всьому іншому, але, певно, справжнє волонтерство почалось зараз, коли у мою країну вторглись російські війська. І відтоді мені довелось допомагати людям, адже я не бачила жодного іншого виходу. Що робити? Допомагати. Все починалося зі звичайних картинок, створення інфографіки для Олексія Гончаренка, щоб увесь світ дізнався про цю війну. Далі вже пішла більш серйозна робота. Я координувала чат від Української волонтерської служби, чат міста Кропивницького та Олександрії, допомагала волонтерам знаходити людям, котрим потрібна допомога, і навпаки. Також це була допомога переселенцям. Я розсилала дуже багато біженців, дійсно дуже багато. Далі все пішло трохи глибше. Я стала кейс-менеджеркою від Української волонтерської служби, знову ж таки, у Телеграм-боті. За день, навіть не за день, за 2 години, 2,5 години я обробляю, певно, 70 заявок особисто від кожної людини, допомагаю їй, знаходжу телефони, боти, звідки вона, з ким вона може виїхати, як вона може виїхати і так далі. Давай, Максим, ще чуть-чуть і пойдеш тряхнуть. Через 5 часов вставать. Вначале я хотел пойти по тексту, потом подумал, да, к черту этот текст. Расскажу про тероборону, как я туда попал, и много чего интересного. Первое. Как только началась война, я взял и заболел. И дня 4 где-то отлеживался.
А потом все-таки с другом пошли и записались в местную тероборону. Потому что, с одной стороны, очень страшно, и реально как-то умирать не хочется, и страшно об этом думать даже. Но сидеть сложа руки как-то еще сложнее. Ну и поэтому мы хотели прилагать все усилия, которые мы можем, делать все от нас зависимое, чтобы мы победили в этой войне. Второй момент. Я убежден в нашей победе, потому что сам делаю все, что могу. Это главный источник моей уверенности. Усім привіт! Мене звати Аня. І недавно я бачила в інстаграмі такий мем, що зараз у нашій країні існує дві професії – це військовий та волонтер. І, на жаль, це правда. І я один з них, я волонтер, і хотіла зараз поділитися трішки своїм досвідом. Чому я вирішила займатися волонтерством, допомагати плести сітки? Тому що я вірю в нашу перемогу України. І для того, щоб це справді сталося, потрібно прикладати якісь практичні зусилля. І я вирішила, що рушницю в руки я не візьму, а допомогти з плетінням сітки залюбки. Мене звати Оля, і з початку війни я почала волонтерити. Зараз я знаходжуся в маленькому містечку, де основною волонтерською діяльністю є плетіння сіток. Пішла я волонтерити з тої причини, те, що я зрозуміла, що у ті дні, коли почалася війна, я дуже хочу бути корисною саме армії, і з тої причини я пішла волонтерити. Це не тільки було плетіння сіток, але й збирання різних продуктів та ліків для наших захисників. Найважче для мене це читати оці повідомлення, котрі мені пишуть по типу «Мій чоловік поранений, він лежить у лікарні, я не можу до нього дібратися, що мені робити». Але як там не було, як важко не було читати про те, що багато людей залишилось просто без дому, я все одно допомагаю. Я все одно вірю в те, що допомога є. І навіть ви можете допомагати. Якщо ви не знаєте, як почати або що робити, то звертайтесь до мене, я спробую з усім допомогти, і давайте врятуємо цю країну разом. А по сложностям. Первая и самая главная сложность, я ее уже называл, это страх. Реальный сильный страх. Ты очень много думаешь о смерти, а что если тебя не будет. Деньги на второй план отходят, и дискомфорт тоже. Ты реально думаешь о том, какое значение имеет твоя жизнь сейчас. Особенно, когда что-то случается недалеко от тебя, какой-то обстрел, или же узнаешь, что кто-то из знакомых, или же людей, или коллег, например, погиб. Вторая сложность – это первые дни ожидания. Вот когда ты присоединяешься к команде той же теробороны, ты ожидаешь, так, сейчас там план, список, иди делай то, сё. Но на самом деле первые дни как присматриваются, там, мы присматриваемся, перестреливаемся, ты запоминаешь людей, ответственности, задачи. И первые дни надо запастись терпением. Ну и для меня это было сложно, так как я хотел быстро сразу каких-то больших действий. Ну и другие сложности более внешние или физические. Приходится вставать ночью, там посреди ночи ты уходишь на дежурство или патрулирование. И это нормально так дает по твоему режиму сна. Хоть я и досыпаю, но хуже не выспавшимся. И глаза у меня как... Можно будет скоро гранату за мешком под глазом прятать. Следующая сложность – это холод. Ночью очень холодно. Последний раз, как за эти дни, я мерз только в школе. И реально от этого холода ни одежда не помогает, ничего. И сильно нельзя там как-то ходить, шуметь, чтобы греться. Вдохновляет наш капитан или лидер, начальник тем, что это нелегко организовать команду мужчин. Большинство старше меня лет на 10. Но тем не менее, путем дипломатии, дискуссий, там где сказать, где выслушать, нам удается хорошо организовываться. Ну и наш отряд, он один из самых таких дисциплинированных. Ну и из вдохновляющих моментов мы не ссоримся, что если какие-то невзгоды или что-то не так, там, или дискомфортно, или какие-то непонятки, у нас во всем виноват Путин. И это помогает нам тоже объединяться, можно сказать. Моменти, з якими я стикнулася, проблеми, це більш пов'язані у взаємовідносинах з людьми. Було важко іноді запитати у інших волонтерів, як вас звати, з якого ви міста, і подружитися. Але коли я це переборювала, ми могли побудувати такі щирі, гарні відносини один з одним. Ось. І через цей досвід
я справді змогла відчути, що я українка і що я люблю Україну, і що мені не соромно за неї. Тому що до цього у мене не було такої ідентичності і прям дуже великої любові до України. Але коли я зайшла в школу, де плетуть сітки, побачила школярів, які розмовляють чистою українською мовою, вчителів, то насправді мене захопив подих. Я відчула щось таке тепленьке тут і зрозуміла, що я ніколи не хочу це втрачати. Труднощі, з якими я стикалася, це те, що я дуже довго не виходила зі стану тривоги, адже приїхала з Києва до маленького містечка. І за такого великого стану тривоги я не могла заговорити з людьми. Але та атмосфера, яка була присутня під час плетіння сіток, вона мені допомагала освоїтися і гарно працювати. Адже старші жінки, дружини, дівчата та сестри захисників, вони це робили з настільки патріотичним духом і з українськими піснями, що автоматично забував про тривогу. І я вважаю, що дуже гарним досвідом було те, що я все ж була у такому дійстві, єднанні, адже жінки, які це все робили, розуміли, проти кого ми боремося і для чого. І що їхні дії – це точно ті дії, які приведуть Україну до перемоги. Пригадую один випадок. Жінка, яка була поруч зі мною сиділа, ми з нею познайомилися. Ті слова, які вона сказала, коли ми плели сітки, надзвичайно вразили мене. Вона сказала: ми плетемо сітку для наших хлопців і дівчат, для наших захисників. Ми вплітаємо сюди мир, любов, тепло і усі наші ласки, терпіння, сили. Ми щиро віримо, що скоро все закінчиться, скоро ми переможемо. І з якою любов'ю, теплотою це було сказано, мене настільки вразило, що я на всі 100% вірю, що скоро все закінчиться. Разом ми є велика сила. І хоча ми не можемо одним помахом, одним бажанням зупинити все, як би цього не хотілося, але по тій краплинці любові кожного українця, тих справ, що ми робимо, кожної небайдужої людини в усьому світі, мир скоро настане. Мы цього досягнемо. Хочется, пройдя через это все, стать смелее. Всем победы!